Отже, в ефірі телеканалу «Репортер», чергова студія, чергове важливе інтерв'ю. Радий вітати Олега Щербакова, головний редактор порталу «Трибуна.ua». Олег, привіт тобі. Поспілкуємося на спортивні, околоспортивні тематики під час війни. Я знаю, що сайт «Трибуна.ua» запустив важливу таку низку соціальних проєктів і аукціон, який допомагає нашим громадянам, нашим Збройним силам. Це така важлива сторінка в житті таких соціальних заходів. Розкажи, будь ласка, детальніше про аукціон. Вітаю. Так, насправді ми запустили аукціон на eBay. І що я хотів би сказати, одразу ж після повномасштабної військової агресії Росії дуже багато спортсменів, українських спортсменів і не тільки українських спортсменів, вирішили якимось чином допомагати Україні. І ось аукціони з якимись футболками, з підписами, з бутсами, з рукавицями, це, ну, скажімо так, стали досить популярними лотами. Гроші всі віддають хто куди може, звісно, хтось для біженців, хтось для української армії тощо. Цих аукціонів насправді зараз в інстаграмі безліч. І однак мінус цих аукціонів, які проводяться в інстаграмі, в основному в тому, що вони всі заточені на українську аудиторію. І ми, скажімо так, крутимося навколо цих лотів і, грубо кажучи, платимо гроші самі собі. Тому що ми можемо ці ж гроші віддати на армію чи на допомогу адресну біженцям, але в будь-якому випадку, а можемо зробити це за якийсь лот. Ось мета, чому ми вирішили зробити серію аукціонів зі, скажімо так, артефактними якимись речами українських спортсменів, в тому, щоб вийти на аудиторію за межами України. Очевидно для нас, для всіх, що нам потрібно постійно тримати тему України в міжнародних ЗМІ, у тому числі в міжнародних спортивних ЗМІ. Саме тому ми попросили у наших спортсменів якісь такі лоти артефактні, які можуть бути цікаві саме за кордоном. І відверто кажучи, ми орієнтуємось не лише на українську аудиторію, а можна навіть сказати, що українська аудиторія у цій серії аукціонів, яку ми називаємо World Sports for Ukraine, вона, головна аудиторія, на яку ми хочемо розраховувати, вона за кордоном. Тому ми шукаємо такі артефакти, які можуть бути цікавими для любителів спорту за кордоном. Наприклад, бронзова медаль Олімпіади Станіслава Горуни. Очевидно, що це прям мега-топ-лот. Ну, олімпійську медаль продає наш каратист, який зараз зі зброєю в руках допомагає Україні. Або ще один артефакт – це золота медаль Данила Сікана, переможця молодіжного чемпіонату світу з футболу. Це очевидні артефактні речі, яких ти ніколи ніде не зможеш знайти, бо футболки їх маса. А от, наприклад, знайти якусь артефактну футболку оригінальну. От зараз Олександр Зінченко та Андрій Лунін, ми запускаємо вже нову серію на eBay цих аукціонів. Я дуже попрошу Віталій, якщо будете мати десь можливість дати лінки на ці лоти, які продаються. От Олександр Зінченко, Лунін підписали свої футболки з гравцями, підписали ці футболки гравці Реалу та Манчестер Сіті, відповідно. Крім того, це от новий аукціон, який теж у цих рамках на eBay проходить. І ми не плануємо точно зупинятися, зараз домовляємося з іншими нашими топовими спортсменами. Не можу поки що їх анонсувати, тому що це така, скажімо, ну, коли вже буде, тоді буде. Але 100% це буде, і 100% наша аудиторія за кордоном в даному випадку. Наприклад, хотів би розказати, я перепрошую, ще про один унікальну, обалденну, як на мене, історію, яка стосується золотої медалі Данила Сікана. Це, ну, гравець Шахтаря, він зараз в оренді в німецькій Ганзі. І коли вболівальники Ганзи дізнались, що Сікан виставив свою, по суті, головну медаль свого головного досягнення, клуб разом з вболівальниками зібрались, оголосили окремо збір коштів для того, щоб викупити цю медаль і виграти цей аукціон, який ми проводимо. І залишити цю медаль вони далі будуть вирішувати або у себе в клубному музеї, або повернути її Сікану.
Ну, тут що той варіант, вони як круті. І таким чином, завдяки цій медалі, ми залучили до підтримки України безліч вболівальників німецької цієї команди, де він знаходиться, і керівництво. Тобто вже не просто на словах, а такі практичні дії, і більше того, ми тримаємо цю тему на порядку денному. Завдяки ось такій, здавалося б, простій, але ефективній історії. Теж і стосується, і, до прикладу, Горуни. В нього багато вболівальників в Японії, десь за кордоном. Зараз там вже купа ставок на його медаль. І теж, знову ж таки, акцент на закордонних людях, щоб вони продовжували цікавитись темою України. Бо не хочеться так говорити, але всім колись обридає одна і та сама тема в закордонним ЗМІ. Ми прекрасно це розуміємо. Вже те, що вона тримається більше місяця, ну це вже добре, але треба ще довше. Дякую за вичерпну відповідь. Ще хотів би поставити питання щодо реакції спортивного середовища. Не закордонно. По закордонному більш-менш зрозуміло. Дякую спортсменам, ну, зокрема, там Роберту Левандовському, який активно себе поводить. А ось щодо наших людей спорту, не тільки спортсменів. Ти сьогодні опублікував таку дошку ганьби, ну, чи таку тропу ганьби, де опублікував кілька прізвищ. Я впевнений, що це не всі прізвища, з кого ми, спортивні журналісти, також будемо, до яких ми також будемо ставити питання. Але ось там реакція там пана Бубки, реакція там того ж Бринзака. Я б додав би ще, можливо, там пана Павелка, тому що до нього теж є у мене питання. Як ми можемо пояснити таку пасивну роботу щодо відстоювання українських інтересів і не досить якісну роботу, не досить ефективну щодо того, щоб тримати спорт країни-агресора там, де йому зараз місце. Це десь там на 101-му кілометрі. Не одесит, не знаю, розумію, що це явно не треба мені на 101-й кілометр, сподіваюся. Так, я розумію. Це має бути російський спорт. Ясно. Так, я опублікував всього-навсього 4 прізвища поки що. Це тих людей, які, як мені видається, щось зараз не то роблять. Це з топів, це прізвище Бубки, президента Федерації біатлону України Бринзака, президента Федерації боксу України Продіуса, а також Григорія Суркіса, співвласника «Динамо». Очевидно, може не на паперах, але всі ми прекрасно розуміємо, що Григорій Суркіс – це дорівнює «Динамо». Я не хочу зупинятись на конкретно цих 4 прізвищах. Просто ці 4 прізвища є найбільш показовими в плані якоїсь відсутності позиції, відсутності яскравих дій. Що стосується інших керівників українського спорту, потрібно розуміти, як воно взагалі працює в світі. Для того, щоб якісь федерації щось почали у когось вимагати і когось звідкись відсторонювати, якщо це стосується олімпійського спорту, то має бути рішення Міжнародного олімпійського комітету. Вже на це рішення Міжнародного олімпійського комітету можуть орієнтуватися федерації міжнародних чи асоціації міжнародні. Як то, до прикладу, УЄФА, ФІФА, там федерація, там Міжнародна федерація волейболу чи будь-якого виду спорту. Але спочатку має бути якесь рішення МОК, Міжнародного олімпійського комітету. Хто може щось вимагати у МОК з української сторони? Керівництво НОК, Національного олімпійського комітету. Відповідь, хто у нас керівник? Сергій Бубка. Чому запитання до Бубки? Тому що зараз вони можуть всі з'являтися вже десь якимось чином трошки в інфополі. Але дуже важливо, що було у перші дні і де ці люди були у перші дні після початку повномасштабної агресії. Я взагалі не бачив Бубки. Я бачу якийсь його твіт в канонах ось цієї всього бла-бла-бла, мір жвачка, спорт, там тощо. Але оце, ну, мені цього недостатньо. Більше того, потім Бубку ніхто не знав, де він є. Ми спілкуємося з багатьма спортсменами, і вони теж шукали Бубку. Ніхто його не міг знайти. Це топ-спортсмен. І ніхто не знав, де він перший день після 24 лютого, другий, третій, четвертий, п'ятий. Ніхто його ніде не міг знайти. Більше того, ніхто досі
не знає, де він знаходиться. Я от, принаймні публічно цього це не оголошено. А якщо ти персона такого рівня, якщо ми вимагаємо санкцій до російського спорту, то напевно цей пан міг би бути щонайменше локомотивом цих речей. Якщо не локомотивом, то хоча б десь там щось трошки з'являтися в публічній площині, а його немає. Тому перше і основне запитання до нього. Говорячи, я згадав пана Павелка, я знаю, що він записав таке чутливе повідомлення до ФІФА, до Конгресу, там були такі заворушливі і правильні відео, але мені здається, що робота президента Української асоціації футболу також має бути такою рутинною, і якщо десь там ФІФА не виключає там країну 404 зі змагань, чи УЄФА десь вагається, чи продовжувати там трансляції Єврокубків на Росію, чи не продовжувати. Тому і Павелко, і ось якісь там побратимі футбольні, які мають вагу. А я вважаю, що, ну, можливо, якщо Павелко не має вагу, то таку вагу мав Суркіс, так, Григорій, мені здається. І така ось щоденна робота про нагадування, хто напав на Україну, щоб люди футбольні зрозуміли, вона має якось вестися. Тому мені теж не вистачає діяльності Української асоціації футболу. Хоча я знаю, там багато таких статусних є і людей футболу з минулого також. Ну, частково згоден. Частково згоден. Хотілося б, щоб було голосніше, як і у багатьох інших федераціях. Але знову ж таки скажу, будь-який олімпійський спорт локомотивом всього мають бути олімпійські комітети. І якщо немає, до прикладу, чому на конгресі ФІФА голосно не звучало питання про виключення РФС з чи припинення, чи призупинення. Наразі я не можу 100% стверджувати це, але як мені вдалося теж там чути у ком'юніті спортивному, історії дві. По-перше, якщо це питання б терміново внесли до порядку денного Конгресу ФІФА, у Росії були б хороші шанси в юридичній площині відбити це у спортивному арбітражному суді. Тому що невитримані терміни подачі цього питання на Конгрес ФІФА, що ви всі могли вивчити, тощо. Тому тут питання таке двояке. З іншої сторони, не зовсім розумію, чому Павелко про це теж не кричить. Єдиний клуб, який про це прокричав про це Шахтар. Палкін прокричав, і то в коментарі виданню Reuters. Тобто так, голосно і на весь світ. Динамо мовчить, Павелко щось там робить, десь там їздить, продовжує піаритись, але ну, там, ми там за ініціативи голови президента УАФ відкрили гуманітарний штаб там, в Запоріжжі. Слухайте, ну забудьте вже це слово «за ініціативи». Ну, ці піарщики, і їх треба, як казав Леоненко, з моста в мішок і в воду. Зараз не час піару. Зараз час, в тому числі, голосних заяв. Що ви будете, а залишитись хорошими для всіх не вийде. Більше того, я зізнаюсь, що от коли я побачив цей виступ Павелка на конгресі ФІФА, коли він там щось говорить в бронежилеті з Михайлівської площі, коли навколо нього ходить купа людей без броніків. Ну це так смішно виглядало, абсурдно. Ну, це ще один доказ, що перед Павелком спочатку йде піар, а потім щось. Я от не зрозумів, що він не зрозумів цієї промови. І більше того, у нас вже майже був готовий і опублікований текст на головну, і до його публікації залишалось буквально 10 хвилин з заголовком, що промова Павелка – це така максимально імпотентна була. От зі словом, промова Павелка – імпотентна. І ми вже майже її видавали, але в цей момент директор телеканалу «Футбол» Денісов виклав у себе ролик, як ця промова мала виглядати насправді. І що ФІФА заборонили її публікувати з кадрами вбивств, з кадрами, з іншими кадрами. Тут я передумав, думаю, ну, значить, все ж таки вони хотіли щось більше зробити, але ФІФА надавили.
Чому вони далі, скажімо так, ну, кататись між Ужгородом, Києвом, Харковом, Запоріжжям, відвозити гуманітарку? Ну, окей, але мені здається, що президент Трамп міг би робити, принаймні в публічній площині, трошки більше. Маючи у тебе ж там Блохіни, Міхаліченки, Протасов в тебе перший віце-президент. Протасов запише промову на усю Грецію, він же ж там, його здається, має якесь відношення, я вже, чесно кажучи, так все заплутав, переплутались голові. Але що за молчок? Ну, користі від того, що Міхаліченко передає Протасова, Протасов Блохіну ящик олії, ну, невеликий. З можливостями цих панів я погоджуюся, тому що ну це... Да, оце те, про що я на початку в контексті нашого аукціону кажу. Ці пани можуть бути цікавими за кордоном, якщо вони щось скажуть. А що вони кажуть? Не знаємо ми навіть в Україні. І це все погана робота піар-служби і прес-служби Української асоціації футболу. Навіть не погана, а катастрофічна. Так, тому що ми і раніше знали, що ФІФА, Інфантіно, він дружній до кількох важливих політиків країни-агресора. Для нас це не новина, а ось сходячи з цих даних, наша асоціація, наша федерація, вона мала якось працювати. Олег, твоє ставлення до того, що футболістам «Динамо» і «Шахтаря» дозволили такий виїзд дружби, виїзд за мир, за кордон, там навіть документи якісь спеціально підготували. Ти взагалі віриш, що завдяки цим матчам вдасться зібрати конкретні суми конкретним організаціям, а ні на якийсь там аморфний фонд, і вони кудись сюди підуть, а можливо не підуть, ніякого контролю і таке інше? По порядку. Так. Ставлюсь загалом до виїзду спортсменів непоганого рівня. Тут складно, знову ж таки, визначити за кордон з розумінням і нормально. Але тут теж бувають різні історії. Ну, наприклад, є там Дмитро Підручний, спортсмен топ-рівня, топ-рівня. Ну, але навіщо йому зараз їхати, якщо у нього біатлон це взимку тільки буває, так? І дозволяти виїзд. Ну, Дмитро Підручний, і, звісно, займається тим, чим має займатися, як людина теж в погонах. Ну, людина і захищає Україну. Що стосується «Динамо» та «Шахтаря», от принципово я не проти виїзду, але мені видається, що в даному випадку виїжджати мали не клуби, а мали виїжджати якийсь розширений склад збірної України. Тому що до чого там про і збірній Україні в цьому розширеному складу якраз і грати товариські матчі десь там за допомогою, ну, для того, щоб збирати гроші на допомогу Україні, тощо, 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 тощо. Тому що виходить, з однієї сторони, несправедливе відношення до інших непоганих гравців, інших команд, наприклад, там «Зорі» чи «Дніпра», які є кандидатами теж у збірну України і теоретично могли б потрапити у список збірної України на матчі кваліфікації, які відбудуться влітку, які перенесли. Але, наприклад, ну, з Дніпра, хто там в розширеному списку, там Піхальонок, так? Ну, от він не може виїхати і тренуватися, і грати якісь товариські матчі. Там Кочергін, здається, перейшов вже кудись у Польщу. Ну, але в будь-якому випадку це створює певні нерівні, ну, нерівні... Нерівні умови. Знаєш, це вже як у нас всі звикли забувати слова, починаючи від президента, тому мені теж. Да. Нерівні умови для представників різних клубів. Загалом хай виїжджать, але я думаю, що це мало бути не «Динамо» і не «Шахтар», а розширена збірна України. Тим більше це в основному якраз і є «Динамо» і «Шахтар», але плюс додати ще якихось гравців. І хай би вони грали ці товариські матчі. Ну і плюс «Динамо», у мене відношення до братів Суркісів як керівників. Щось мені, ну, я думаю, що вони так, вони зараз беруть гроші, відчитаються, що вони там мільярд всього передали, які вони там патріоти, тощо, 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 але поздно піть боржоми. Все, тому це їх зараз вже не врятує, як на мене.
І наостанок залишив питання щодо твого улюбленого боксу. Спочатку я поділюсь своїми враженнями від того, що Усік поїхав, Ломаченко не поїхав, тому що, ну, мовляв, він продовжує захищати теробороні місто. У мене взагалі питання. Я скептично ставлюся до Василя Ломаченка. Я бачив лише одну фотографію з мером Акермана Віталієм Гражданом, що Василь у формі. Потім бачив кілька повідомлень не від нього, а від людей, які з ним спілкувалися. І потім ЗМІ, в тому числі і Трибуна, цитували, що ось Василь сказав, що він поки нікуди не їде, тому що він захищає країну. Чому я, як скептик, маю цьому вірити? Я нічого не чув, ніяких дописів не бачив. Я заходив на офіційну сторінку Василя у Фейсбуці. Там якісь нарізки боксерських поєдинків. Там ще з 24-25 лютого є така картинка, де український флаг і триколор, там щось там за мир і таке інше. Мені здається, що в цьому випадку роль і фігура Василя Ломаченка, вона досить в такому ворожевому кольорі вся. Тобто ми чуємо Усика, там ми можемо іноді погоджуватися, але не погоджуватися, але ми голосно чуємо його дружину, дякую їй. А ось щодо Василя, він не має там, якщо я не правий, ти поправ мене, він не має боїв за титул там чемпіона світу чи таке інше. Тому він собі десь тут, а можливо і не тут. Але я б не став так на 100% стверджувати, що він там охороняє, оберігає Білгород-Дністровський, який більш-менш, як і Одеса, в порядку. Ну так, нас закидують також ракетами, були приліти, але ніякі танки поки що, слава Богу, не йдуть. Тому, якщо ти маєш більшу інформацію про Василя Ломаченка, ти поправ мене. Я буду радий, якщо я помиляюсь. Трошки інформації, трошки роздумів. Спочатку скажу, що у Ломаченка майже, я би сказав так, на 95% було домовлено про наступний поєдинок з Джорджем Камбососом, який мав відбутися в Австралії. І це поєдинок мега, топ, супер-пупер рівня, від якого він би не відмовився просто так. Більшого поєдинку зараз очікувати для Василя було неможливо. Тому що це поєдинок за майже 4 пояси чемпіону світу. Тобто, грубо кажучи, Ломаченко міг би досягнути, повернути ті пояси, які він програв Теофімо Лопесу. Тому це і це вже було на 95% домовлено. Але Ломаченко от вирішив не їхати. Я не можу зрозуміти, от чесно кажучи, маючи перед собою от картину, що таке Ломаченко, хто такий Ломаченко, і знаючи його трошки такі дивні, щонайменше дивні промови і його позицію, я думав все ж таки, що якось воно інакше буде. Ну і я не в тому плані, що він там поїде чи не поїде, але не поїхав. Хоча це бій, це реально топ-бій. Тобто він чомусь відмовився. Чому він відмовився? Тут же можуть бути версії, можуть бути якісь логічні здогадки. Можливо, не знаю, ми не знаємо нічого про його фізичний стан. Ми не знаємо, чи все окей в нього з плечем далі. Він давно не дав ніяких інтерв'ю, коментарів тощо. Тобто, може, це якась. Я не хочу знову ж таки. Це не виглядає в плані інформації, якою я володію. Я там виключно думаю, чому він так вирішив. Може, у нього щось не окей там зі здоров'ям, йому треба трошки підлікуватися. Може ще щось. А може він і справді вирішив, що не треба мені зараз їхати, тому що якщо я поїду, то мене там захейтять взагалі до кінця. Ми вміємо хейтити. Василя Ломаченка особливо вміємо хейтити, в більшості випадків по ділу вміємо його хейтити. І тут, можливо, він разом з батьком подумали, що його в баню, тому що нас знищать взагалі, і тощо. Тут важливо в цьому контексті ще одне розуміти. Люди, які оточують Василя Ломаченка в плані промо та піару, перепрошую, барани. Відверті барани, ті, хто йому радять щось публікувати чи не радять. Чи не публікувати. І через все це у Василя Ломаченка за кілька років вже стільки проблем. От навіть і тут я впевнений, що якщо він з кимось радився, їхати йому чи не їхати,
адекватний, вміняємо йому цього, ніхто не зміг пояснити. Їдь, ти там цього там бососа поб'єш, ну він реально все був би фаворитом. Повернеш ті пояси, там піднімеш прапор України вже не Акерману, щоб тебе там не хейтили, там скажеш, це все для України і все. Можливо, йому цього не змогли пояснити. Ну, але з точки зору тих, хто радить Ломаченко, ну, це реально, це люди, ну, це барани. Ну, я для себе їх так характеризую. Вони ні черта не розуміють в тому, що відбувається в країні, в тому, як треба себе поводити, в тому, як треба себе поводити спортсмену такого рівня. А що стосується Усика, ну, я ніколи до нього ніяких, насправді, питань такого категоричного формату не мав, тому що для мене було тоді зрозуміло, я теж, мені довелося теж у 2014 році виїхати з Криму, тому інколи ти не завжди можеш сказати те, що хотів би сказати, коли твоя рідня залишається там. Що стосується, я маю на увазі Усика зараз, ну, очевидно, що мама там залишалась, а Катеринині дружини Усика, і, здається, навіть досі там родичі у Сімферополі. Стосовно нього я ніколи не мав ніяких таких дуже серйозних запитань. Ну, помішаний трошки на церкві. Ну, нічого в цьому поганого немає. Ну, до кого він ходив у цій церкві? Так, є запитання. Але мені сподобалася його колись фраза, що я потеряна овечка, я нічого не розумію. Ну, от, да, от він потеряна овечка, яка нічого не розуміє. Але зараз, принаймні, коли прилетіло вже зовсім жорстко, вони всі зрозуміли. Ну, якщо, можливо, ти вчора чув, так званий керівник Криму Гоблін Аксьонов позбавив Олександра Усика всіх там досягнень, почесний громадянин Сімферополя і таке інше, і таке інше. Цікаво почути відповідь Олександра. Якщо йому, звісно, цікава думка цього негідника. За нього відповіла вже дружина. У нас же рішають дружини наших топ-спортсменів зараз. Вони випалюють на інфофронті, що дружина Зінченка, Влада, вчора видала в інтерв'ю Денисову. І що Катерина Усік, вона теж випалила у відповідь якась така фраза, що там, типу, слышала, що Аксьонов що-то лишив мужа. Я йому хочу сказати, біги, Лола, біги. Вона красиво заїхала у відповідь. Ну і хто такий Аксьонов, а хто такий Усик? Ну, згоден. Я ще щодо Ломаченка, так, ти спростував моє таке невеличке знання реалій боксу, що дійсно бій важливий. Так, тим більш це питання. Ми можемо захейтити на рівному місці знову Василя, який в такій міфічній обороні Білгорода-Дністровського, я при всій був, але я говорю, так. Ситуація є. Так, давай щось говори, збирай валізи, тренуйся. Пустять тебе люди, тому що люди зрозуміють, що ти як охоронець, захисник менш корисний, ніж ти здобудеш перемоги і трохи познизиш рівень там хейту до себе. Одні питання. Я згоден, я теж нічого не розумію в ситуації з Ломаченко, але я давно нічого не розумію в ситуації. Так, у мене там привіт передає моя молодь, якщо чутно. Так, перепрошую. В ситуації з Василем Ломаченком я вже давно нічого не розумію. Тому те, що я зараз нічого не розумію, нічого не змінилося. Те, що він робив раніше, я не розумію. Точно так само я не розумію, що він робить зараз. От не розумію. Я думаю, що ну, йому треба було б поїхати. Ну, такий бій, ну це реально в Австралію поїхати. Ти будеш там розповідати тій далекій в Австралії. Навіть коротко один раз скажеш, що там я там проти війни, нас незаслужено, на нас напали, там все таке. Ну, навіть якось там своїми прибабахами в плані лексики. Але ж, ну, лишитись в Білгороді. Я не знаю, що, я теж не, я не розумію, що він там робить. Ну, деякі, може, йому справді, може, хтось казав, може, йому справді обрид бокс вже. Хто його знає? Все цікава відповідь. Я теж, можливо, погоджуюсь. Олег, дякую за розмову. Будемо періодично зв'язуватися, тому що, на жаль, і війна триває, але триває боротьба відчайдушна українського народу, української армії. Побажаємо успіхів і Україні, і українським спортсменам, які представляють нашу країну на всіляких змаганнях. Дякую тобі. Звісно, дякую за запрошення.